Президент України Петро Порошенко прибув із візитом до Сінгапура. Як повідомили в адміністрації президента, Сінгапур має великий і успішний досвід боротьби з корупцією. І Україна хоче його перейняти. Тож ця тема – одна з провідних нинішнього дводенного візиту глави держави. Петро Порошенко вже зустрівся із сінгапурським президентом і прем'єр-міністром. Ще на порядку денному – відвідини Сінгапурського бюро розслідування випадків корупції. Також український президент виступить із лекцією про виклики, які постали перед Європою та світом у зв'язку із кризою в Україні.